День відкритих дверей відбувся у Чернівецькому прикордонному загоні. В рамках Днів НАТО на Буковині для школярів міста був організований ознайомчий візит з метою демонстрації життя охоронців кордону, їх техніки, озброєння та особливостей несення служби. Більше про це – далі. Як виглядає повсякденна служба в Чернівецькому прикордонному загоні? Його історія та традиція? Яка техніка та озброєння застосовується охоронцями кордону щодня? Та як за допомогою чотирилапих помічників затримують зловмисників? Все це і не тільки показали чернівецьким школярам в рамках Дня відкритих дверей. Познайомлюємо школярів не тільки в зв'язку з тим, щоб вони побачили, а це є майбутні наші, скажімо, кадри, які вже так недалекому майбутньому будуть обирати свою професію, не виключно, що вони виберуть професію саме прикордонника. Даний захід для школярів проводять в рамках відзначення Днів НАТО в Чернівецькій області. Протягом 2 тижнів відбуватимуться різнопланові заходи, націлені на інформаційну просвітницьку роботу серед різних представників населення, зокрема і школярів. Щоб школярі, учні інших навчальних закладів дізналися про роботу наших спеціальних таких підрозділів, про їхню роботу, щоб вони розказали, як вони співпрацюють, чи є в них якісь програми, щоб вони ознайомилися з їхньою діяльністю, їм буде проведена екскурсія, показані певні навчання, тобто відповідно до діяльності. Ми намагалися залучити в рамках такого військового співробітництва, це Чернівецький прикордонний загін. Нинішній день так пощастило, що ми несемо службу біля сусідів, які входять в НАТО, і ми досить часто спілкуємося з ними. Вони беруть певний досвід у нас, ми ще запозичуємо в них, і це така допомога допомагає нам в майбутньому покращити свої уміння. Для гостей прикордонного загону було продемонстровано прийоми самозахисту, стрілецьке озброєння та транспортні засоби, які використовуються прикордонними нарядами під час несення служби. А своє уміння затримувати непроханих гостей продемонстрував і службовий собака. Петро Галящук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».